В Авдіївці та в інших містах і селах вздовж лінії розмежування залишаються жити тисячі людей. Це фактично на лінії вогню, але існувати там ще хоч якось можна. Працюють магазини, школи, лікарні, платять пенсії і зарплати, лагодять пошкоджені обстрілами бойовиків дороги і будинки. Втім, в зоні АТО є ще так звані сірі села, які не підконтрольні нікому. Як там живуть люди, розкажуть наші кореспонденти. Вони і не там, і не тут. Десятки міст і сіл на Донбасі між двох вогнів. Десь лишилися тільки покинуті будинки, а десь і досі живуть люди, незважаючи ні на що. Нас тут, як вважають, на сірій зоні. Ну, чоловік 300 нас тут живе. Крайні українські позиції позаду. Дорога наліво веде прямо на блокпост бойовиків, а прямо до нейтрального сірого села Катеринівка. На вулиці ані душі. Головне місце зустрічі односельчан – магазин. 10-та ранку, а він уже не працює. Я йду з магазину, я працюю в магазині. А он уже закрыт? Да, я закрылась уже. Там холодно просто. І хліб люди розібрали, більше нікого немає. Валентина працювала тут продавцем ще до війни. На полицях асортимент звичайного сільмагу. Дефіциту продуктів немає, запевняє Валентина. Проте є інша проблема. Ми обмежені в часі. Наприклад, у нас блокпост працює з 7 утра, на даний момент до 6 вечора. Павло – майбутній автомеханік. На вихідні приїхав до рідної Катеринівки. Він, як і ще кілька школярів сірого села, живе і навчається у Лисичанську. Тут школьний автобус їздив, ми туди їздили. А як війна почалась, ми уїхали сюди. Старт, на старт. Увага! Марш! Загалом 189 учнів, 11 класів – це школа селища Новолуганське. Зовсім недавно воно теж було сірою зоною. Звичайно, українська школа. Просто, що ми вважалися сірою зоною, проїзд був обмежений до нас. Тепер обмеження зняли у селищі наші військові. Український прапор на будівлі Новолуганської селищної ради майорить уже майже 2 місяці. У грудні під юрисдикцію України населений пункт повернули військовослужбовці батальйону «Донбас Україна». Я думаю, что местные жители сейчас довольны. Недовольным быть только те участники коррупционной схемы, которые были задействованы в контрабанде или незаконном перемещении товаров. Для обычных жителей там нормальная жизнь. За 2 роки в так званому нейтральному статусі Новолуганське стало осередком контрабанди всіляких товарів на окуповану територію. Нині канал перекритий, а в місцевих магазинах що тоді, що тепер продуктів аж з надлишком. Вибір у нас дуже великий. І ковбаси є, і все є. Ну, правда, людей багато. Привіт Києву, Сумам і всім остальним, коротше, всьому Западу привіт. А у мене ж там родичі, що ж я? А ось родичі Василя Федоровича із Сірої Катеринівки залишилися по той бік лінії розмежування – у Первомайському. На простець туди лише 5 кілометрів, але найближчий пункт пропуску на окуповану територію – за сотні кілометрів від села. Вже і квартира залишилась, і гараж, ну все, коротше. То, що наживалось, вже на старості пожили. От пожили, бачите, як пожили. Пенсії та гуманітарна допомога – це те, за рахунок чого виживають жителі не лише сірих, але й усіх прифронтових сіл. Багато хто покинув рідні домівки, а ті, хто залишився, кажуть, встигли звикнути до всього, аби тільки не стріляли. Анастасія Старовойт, Ярослав Кречко, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер».